тут були хлопці, які служили в АТО. Тобто мали якийсь досвід бойовий. А були такі, що зовсім перші. Але всі якби ніхто не побіг нікуди. Коли ми виїжджали, я кажу, хлопці, дивіться, багато хто не спогариться назад. Але ніби ніхто. Навіть на мене ще хлопці обіжалися, ті, яких я залишив там на базі. Вони обіжалися для тут за того, що я їх не взяв з собою. Але то молоді, зовсім молоді юнаки, думаю, хай би ще трошки по цей поживуть, як би так сказати.